Компанія Dodge офіційно представила 8-ме покоління знаменитої моделі Charger. Оновлений варіант культового автомобіля матиме 2 кузови, а також кілька силових установок – бензинову. І відкриваючи нову еру автомобілів, було оголошено про глобальний дебют першого та єдиного у світі електричного маслкара. Бензинова версія у нового Charger буде з 3-літровим 6-циліндровим двигуном потужністю 420 або 550 кінських сил. Моделі Dodge Charger Six-Pack з двигуном Hurricane, що забезпечує велику потужність і показники крутного моменту краще, ніж у попередніх двигунів Hemi об'ємом 5,7 та 6,4 літри, сказав Тім Куніскіс, генеральний директор бренду Dodge. Але версії із бензиновим двигуном з'явиться наступного року, а зараз був представлений електромобіль. Електрична модифікація називатиметься Dodge Charger Daytona і представлена поки що у 2 версіях – RT та Scat Pack. Обидві побудовані на 400-вольтовій платформі та оснащені тяговою батареєю ємністю 100,5 кВт-годин з корисною ємністю 93,9 кВт-годин. Але наступного року має з'явитися SRT Banshee з 800-вольтовою системою. Проте за оцінками Dodge для потужної машини заявлено досить пристойний запас ходу – 510 км у випадку 496-сильного Dodge Charger Daytona RT або 418 км у випадку 670-сильного Dodge Charger Daytona Scat Pack. Щоб розблокувати пікову потужність Daytona, існує функція під назвою PowerShot, яка забезпечує стрибок потужністю 40 кінських сил протягом максимум 15 секунд. Хоча між діями PowerShot є 30-секундна затримка, його можна використовувати необмежену кількість разів, доки акумулятор не розрядиться. Ймовірно, найважливішою частиною рівняння є час розгону. Dodge заявляє, що час розгону від 0 до 100 км на годину становить 4,7 секунд, а час проходження чверті милі – 13,1 секунд. Scat Pack розганяється до першої сотні за 3,3 секунд, а час проходження чверті милі становить 11,5 секунд. Максимальна швидкість відносно невелика – 220 км на годину для RT та 215 для Scat Pack. Обидва варіанти двомоторні та повнопривідні. Моделі Daytona пропонують максимальну потужність заряду 183 кВт при підключенні до швидкого зарядного пристрою постійного струму потужністю 350 кВт. Зарядити автомобіль від 20 до 80% такою зарядкою можна за 28 хвилин. Для Charger Daytona також передбачено декілька спеціальних функцій. Існує цілий ряд Race Options зі спеціальними функціями, включаючи режим Donut для того, щоб крутити пончик, режим Drift для силового ковзання, Launch Control для швидкого старту та Race Prep, який підготує акумуляторну батарею до гонки. Остання з цих функцій має різну температуру акумулятора, залежно від того, берете участь у драгрейсингу або їздите по треку. Велике питання щодо електричних маслкарів, яке, ймовірно, хвилює більшість людей. Як же вони звучать? Daytona має функцію Fratsonic з динаміками в спеціальній вихлопній трубі, яка імітує звук, як у моделях Hellcat, і здатна видавати гучність 126 дБ. Для тих, кому не подобається ідея синтетичного саундтреку, налаштування Fratsonic можна вимкнути за допомогою режиму Stealth. Розробники кажуть, що розподіл по вазі майже 50/50. Такий практично ідеальний розподіл маси, звичайно ж добре, а от погано те, що машина вийшла важкою. Маса дводверки становить 2628 кг. Щоб якось компенсувати це, розробники встановили найширші шини із серійно доступних для Charger 300 5х35 спереду та 325х35 ззаду, диски на 20 дюймів.
Також автомобіль отримав 16-дюймові гальмівні диски Brembo спереду із 6-поршневими супортами. При цьому електричний маслкар ще й порівняно практичний, адже за задніми сидіннями є багажник на 643 літри у звичайному стані та 1056 літрів зі складеними задніми сидіннями. Також електрокар має 42-літровий багажник спереду. В оснащенні Dodge Charger Daytona цифрова панель приладів з екраном діагоналлю 10,25 дюйми, за доплату є 16-дюймовий. Медіасистема з екраном діагоналлю 12,3 дюйми. Останній використовує програмне забезпечення Uconnect 5 з бездротовими Apple CarPlay і Android Auto. Є також опція цифрового ключа та програма для смартфона, яка забезпечує віддалений доступ до програм та функцій автомобіля. Сидіння з тканини та шкірозамінника входять до стандартної комплектації, а опціонально включають сидіння зі шкіри Наппа. Підсвічування може змінювати колір, доступні 64 різні відтінки. Серед опцій є камери кругового огляду та проекція на лобове скло. Стандартна стереосистема Alpine з 9 динаміками потужністю 506 Вт та сабвуфером. Система Alpine преміум класу з 18 динаміками потужністю 914 Вт та сабвуфером доступна як опція для всіх комплектацій. Цікава деталь екстер'єру. В той час, як електромобілі мають носову частину Airwing, яка пропускає повітря через вентиляційний отвір в капоті, бензиновий Sixpack має звичайний капот і решітку радіатора. Що стосується габаритів, загальна довжина дводверної моделі, 4-дверна має з'явитися наступного року, становить 5247 мм, ширина – 2026, а висота – 1498 мм. Що стосується підвіски, то Charger Daytona буде використовувати незалежну передню багатоважельну підвіску і незалежну задню зі стандартними пасивними монотрубними амортизаторами. Але комплектації Scat Pack та Track Pack отримують двоклапанні адаптивні амортизатори з жорсткішими пружинами. Dodge Charger Daytona надійде у продаж у Штатах влітку поточного року, а 4-дверна версія вийде не раніше першого кварталу 2025 року. Приблизно тоді ж стартує виробництво нового Charger із бензиновим мотором. Dodge не повідомляє, скільки коштуватимуть моделі Charger Daytona у 2024 році, але експерти прогнозують, що базова ціна RT складе понад $60 000. Слово «маслкар» відразу асоціюється з гучним ревом великого двигуна яскравого масивного автомобіля, який мчить по шосе через пустелю. Багатьом може здатися, що словосполучення «електричний маслкар» – це те саме, що пластикове м'ясо, але представлений Dodge Charger Daytona показує, що такі авто мають право на існування. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Тож до зустрічі в наступних випусках.